Я зараз знаходжусь у школі номер 3 в місті Сміла. Незважаючи на те, що я знаходжуся в будівлі, куртку знімати не бажано, бо тут дуже холодно, батареї холодні, бо в усьому місті немає тепла. Опалення не включають містянам через те, що місцевого постачальника опалення є борги. Відтому з 12 листопада тут ввели надзвичайне становище, опалення немає в школах, і тут не вчаться зараз діти, немає в лікарнях та немає в житлових будинках. Місцева влада каже, що не знає, коли ця ситуація вирішиться. Ви бачите, труба, пломби, розйом знятий газовою службою і відсутнє газопостачання. Тому ми боремося за те, щоб нам дали газ. От тільки газ дадуть на котельню, а котельня готова до прийому газу і надавати послуги з теплопостачання. В школі номер 3 в місті Сміла, що в Черкаській області, навчається 720 дітей. З понеділка 12 листопада уроків немає через відсутність опалення. Температура в кабінетах не більше 10 градусів, а вранці та ввечері навіть 6-7. Тому школярі відправились на вимушені канікули. Ми зараз впроваджуємо засоби дистанційного навчання через соціальні мережі, через блоги вчителів, через наш шкільний сайт, даємо дітям завдання. Ну, іде двосторонній зв'язок з учителями, і вони опрацьовують навчальний матеріал, тому що це катастрофа в першу чергу для учнів 11 класу, яким в цьому році здавати зовнішнє незалежне оцінювання, і такі оце прогалини в навчанні, це для них, ну, є проблемою, звичайно. Ночі холодні, от сьогодні реально було -7, тому в деяких кабінетах на другому поверсі було 6-5 градусів. Якби, ну, справа ж йде до зими. Ну, так. Не потепліше на вулиці, діти в таких умовах сидіти не можуть. А у вас вдома є опалення? У мене теж вдома немає опалення. А як ви рятуєтесь? Ну, у мене тут мама в приватному будинку поряд, то я оце там перебралася до мами жити. Дитсадки, на відміну від шкіл, працюють, та тільки з веденими групами. Вихователька одного зі смілянських садочків каже, що зараз в них тільки 30 дітей. Батьки, які можуть не віддавати дітей до садка, залишають їх вдома, а в садочку рятуються обігрівачами. В групах, де є діти, ми вмикаємо обігрівачі, тобто там така прийнятна температура, хоча і невисока. А взагалі по садочку десь 10 градусів в середньому, 8-10 градусів в групах. У нас горить проводка, звичайно, тому і дві зведені групи, тому що якщо включити в усьому садочку обігрівачі, проводка не витримає. Садочку 30 років, відповідно, і проводці так само. В лікарнях ситуація не краще. На сьогодні на ранок у нас температура на верхніх поверхах була 5-6 градусів у приміщеннях, на нижньому поверсі в реєстратурі і інфекційному відділенні температура була плюс 3. Сьогодні, кого можна було виписати додому, от виписані, залишилися тільки хворі, які перебувають в реанімації, от для того, щоб надавати їм невідкладну допомогу, і от вони було, отримували ліки і не переривати лікувальний процес. От за рахунок цього було забезпечено тепло, але в лікарні сталося, в зв'язку з тим, що були включені обігрівачі, обесточена була лікарня, практично цілу ніч займалася налагодженням подачі електроенергії у лікарні, тому що це рентген-апарати, це і в першу чергу це апарати штучного дихання. От, дай Бог, якась операція, все, людина могла б померти на столі. Для Сміли така ситуація не нова. В минулому році опалення також дали з затримкою, а потім вимикали декілька разів зимою. Причина була та ж сама, що й цьогоріч. Місцевий постачальник тепла «Енергоінвест» заборгував «Нафтогазу» 87 мільйонів гривень. Та якщо в минулому році ситуація все ж таки вирішилася, що буде зараз – невідомо. В «Нафтогазі» кажуть, що вімкнення опалення – це справа одного дня. Але все залежить від виконання вимог законодавства. В Смілі ж тим часом перекривають дороги, вимагаючи дати тепло. Та планують їхати мітингувати до Києва. Аби не змерзнути, мешканці переходять на альтернативні способи зігрітися. Ну що ви, опалення? Немає опалення. У вас вдома є? Дрова, ми перейшли на дрова топити, а що робити? А давно перейшли? Та почався отопительний сезон, та й почали. Що ж вони...